Київ став лідером за кількістю виявлених хворих на коронавірус в Україні. Масштабні провокації, теракти, обстріли і збройні зброї. Цей тиждень називають чи не найнаповніше. Кілька Чорнобиль горить, пожежа в зоні відчуження не вщухає. Столиця в імлі. На зміну пиловій бурі, яка вкрила Київ напередодні, сьогодні в місті панує смог. За повідомленням державної зачули, що таке важка артилерія, грати, смерчі та урани. Але тепер нова загроза. Центр інформаційний спротив повідомляє, що Росія розмістила на кордоні з Україною оперативні з особим составляючий обратитися к проблемі. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть смотрети. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать.